20 наших друзів, я взяв 20 своїм друзям, сказав, що вони мінімум 20 їх, і кожен побуде цікавим з мужа. І нас тут було 1200 чоловік. Дякую, що ви один, два, три, чотири, п'ять. Сюди. Доброго вечора, друзі. Доброго вечора. Да, вітаємо вас на другому дні нашого проєкту, який називається «П'ятий Харків». Проєкт, який стартував учора, в Єрміло-центрі. І почався він, власне, із розмови з Оксаною Забужко, яка тут з нами є. Давайте ми її привітаємо. Оксана Забужко. Я, власне, не буду забирати довго вашу увагу. Я просто хотів сказати кілька слів про проект для тих, хто не був учора. Скажіть, будь ласка, хто був учора? Більшість людей все-таки вчора не прийшли, прийшли сьогодні, так? Страшенно приємно, що ви прийшли. Я думаю, ви почуєте багато цікавого. Я думаю, що, власне, вчора не все було сказане, не все було запитане. Наш проект, власне, ми його для чого робимо, що ми маємо на увазі? Я думаю, про сам термін «П'ятий Харків» ви ще згадаєте. Згадає Тетяна Трофименко, давайте її теж привітаємо. Це заступник директора Харківського літературного музею і модератор сьогоднішньої зустрічі. І я думаю, Оксана теж згадає. Я думаю, розмова так чи інакше торкнеться Юрія Шевельова, якому й належить цей термін «П'ятий Харків». «П'ятий Харків» – це Харків майбутнього, той Харків, який ми всі намагаємося якось намацати, намагаємося собі уявити, намагаємося його проговорити. Власне, для того, щоб проговорити, для того, щоб якось намагатися його вибудовувати, намагатися до нього рухатися, ми і придумали цей проєкт. В межах проєкту ми запрошуємо цікавих людей, людей авторитетних, людей, яких знають, до яких дослуховуються до Харкова, з тим, щоб, власне, проговорити з ними важливі цікаві речі, які стосуються і Харкова, і України в цілому, і того, що діється загалом з нами в нашому часі, в нашому житті. Почали ми з Оксани, очевидно, не випадково, тому що Оксана часто буває, ну, не часто, очевидно, регулярно, час від часу буває у Харкові, її тут знають, і люблять, і читають, що мабуть, найголовніше для письменника. Да? Вона приїздила до нас останнім часом кілька разів, і під час Майдану була, і минулого року була, і тому, власне, ми звернулися саме до неї, щоб вона підтримала нас в цьому проєкті, який стосується, який відштовхується саме від концепту Шевельова. Оскільки, ну, очевидно, ви люди розумні, ви читаєте книжки, ви знаєте про листування Оксани і Юрія Шевельова, це листування тут присутнє, його можна придбати, як і інші книжки Оксани Забужко. Ось, і тому ми попросили саме Оксану приїхати і з нею почати цей проєкт. Мені здається, вчора було страшенно цікава зустріч, цікава з кількох аспектів. По-перше, прийшло багато тих людей, які, очевидно, не приходять, скажімо, на інші літературні зустрічі, зокрема, до книгарні «Є». По-друге, прийшли люди різних поколінь, що теж страшенно важливо, тому що коли ми от останні якісь акції робимо, ми бачимо там майже виключно молодь, що прекрасно, що чудово, що фантастично, але старші люди до нас чомусь не приходять. Очевидно, я не знаю, можливо, тому що ми не надто авторитетні чи не надто розумні для них. Хоча й поздно мероприятие. Як? Ну, дізнати. Можливо, да, можливо, праві, да, да, можливо, так. Можливо, так, да, да, я згоден, да. І тому страшенно важливо, знову ж таки, що прийшла різна публіка. Страшенно приємно, що публіка не змогла вся поміститися і якось себе знайти під час першого вечора, багато хто прийшов сьогодні. Очевидно, ми будемо думати, щоб наступного разу і другі зустрічі робити в більших залах, тому що насправді нам незручно, що вам доводиться стояти, і вам не всім видно, і вам не всім, ну, сподіваюся, всім чути хоча б, да? Всім же чути, правильно? Ось, ми будемо цей проєкт робити, власне, ми його розраховуємо щонайменше на рік. От перша, власне, зустріч зараз відбувається, наступна зустріч буде через місяць. 26-27 січня ми запрошуємо Андрея Хадановича, білоруського поета, перекладача, надзвичайно цікаву людину. Я думаю, зміститься трішки акцент розмови, ми будемо говорити про стосунки між Україною і Білоруссю, про паралелі, про співпадіння чи не співпадіння, про те, що нас об'єднує, те, що нас роз'єднує. Я думаю, це буде по-своєму цікаво. Стосовно наступних гостей, наступних спікерів, ми вчора от з Тетяною говорили, нам страшенно важливо, щоб ви виявляли ініціативу, щоб ви нам радили, щоб ви пропонували, кого запрошувати. Тому що в нас є різні ідеї. Ми думаємо, що будемо запрошувати не лише письменників. Є ідеї стосовно політиків, стосовно істориків, філософів і, знову ж таки, стосовно людей, не лише громадян України. Можливо, будемо запрошувати людей з Західної Європи, Центральної Європи. Тому звертайтеся, пропонуйте, це проект для харків'ян, це проект для нас усіх. Нам страшенно важливо, щоб це не були монологи гостей, щоб це все-таки були діалоги, щоб все-таки були якісь такі спільні розмови. Бо інакше в цьому всьому немає
сенсу. От, а сенс є в тому, що от, власне, проект почався, до нас приїхала Оксана Забужко, і в нас сьогодні презентація її нової книжки. Доброго вечора для початку. Всім, з ким не встигла привітатися, протискаючись сюди дорогою через той незатишний коридорчик, перепрошую, мені дуже шкода, що частина людей мусить стояти в таких от польових, сказати, в умовах, майже напівфронтових, так? От, але є, очевидно, якась така, бачите, магія місця, бо пані Тетяна почала говорити, і тут я згадала, є магія місця, і цього, очевидно, так само. Тому що Сергій згадував грудень 2013 року, Харківський Майдан, і розмову тоді в бібліотеці Короленка. А я згадую от цей свій приїзд, я згадую, може, тому що я в тому самому готелі живу. Значить, ось ці метрополію свідомого життя, травень 13-го року і ці, значить, шевельовські дні, які тоді в Харкові відзначалися. Я тоді приїздила, я тоді, значить, читала теж в бібліотеці, здається, там лекцію про самогубство Хвильового. І потім після того ми перейшли сюди, от ви очевидно про це. Тобто воно вас потягло, бачите, от, значить, в цьому форматі, ви сказали, покаяння, і тоді я згадала, що ми сиділи на цьому самому місці, так. От, і ми розмовляли про Хвильового, а розмова перейшла травень, 13 травня 13-го року. От, і розмова перейшла, значить, на якісь вже актуальні і болючі питання на предмет, як жити і що з країною відбувається, тобто якесь от передчуття в повітрі, десь воно висіло, що буде, що нас чекає і так далі. І хтось тоді за аудиторії поставив питання, тут ще Олег Косарєв сидів. Так. От хтось поставив питання, ну, говорили, в чому актуальність от, концепції Хвильового, от, програми Хвильового, ці, значить, цієї всієї от, його теорії психологічної Європи, азіатського ренесансу, де Україна має вести перед, і Україна має бути, Україна ніби на передньому краї ось цього азіатського ренесансу. Ну, ну все абсолютно за Хвильовим, бачите, відбувається. Геть усе. От, психологічна Європа і оцей самий от азіатський ренесанс, який має початися з України. От, але ще ані Україна того не так. Ще ані Україна, ну так не всім же чути, так. Там же багато ще людей. Тобто ані Україна ще того не усвідомила, ані решта світу. От, і хтось спитав, а, мовляв, як стосовно от, цієї тези Хвильового «Геть від Москви». І якось тоді, значить, дружно, ну, першими відповідав молодняк, от, тобто пані Тетяна і Олег Косарєв, вони якось так не змовляючись один за одним, ну це зараз уже не актуально. І я тоді вибухнула, бо мені просто, значить, отерпли кінцівки от від того, до якої міри наша молодь не розуміє, де вона живе, от і в якому часі вона живе, от і десь. Десь може, знаєте, от звідтоді, от від того моменту шоку, я рада, що ви це сказали, що ви про це згадали, бачите, я забула. От від того моменту шоку, десь якось для мене почалося усвідомлення того, до якої міри молоде покоління от українців абсолютно і тотально не приготоване було на ось ці історичні виклики. Тобто просто виростили ми, моє покоління. От, ми виростили оцих червоних шапочок. От покоління червоних шапочок, яке, начитавшись розумних західних книжок, пішло весело гуляти в ліс із своїми булочками, збирати квіточки і, значить, ловити метеликів. І ніхто йому не розказав, що таке вовк і як він виглядає, коли він вийде з-за куща. І те, що це от покоління, ну, в принципі, я цих червоних шапочок бачу в Європі, я цих червоних шапочок бачу в Сполучених Штатах. От я бачу ось цю освіту, от я кажу, люди виховані на Жижикові і Фукуямі,
От люди, яких абсолютно не готували до того, що має от на них звалитися. І тут відповідальність, знаєте, так мовити, це не те, що покаяння за покаяння, але все-таки це відповідальність за те, я завжди кажу, знаєте, у мене немає ейджизму, бо стільки претензій, молодь мене не дратує, бо стільки претензій, скільки в мене до мого покоління, от вони можуть описатися тільки, як пам'ятаєте, у Степана Руданського була така чарівна співомовка. Питається архірей попа молодого, який, каже, тебе чорт висвятив дурного. А той йому неборак подивився в очі, та святий лиш, каже, ви, присвятий паночі. Тобто, ну ніхто ж вас інший, значить, як ми, ніхто ж вас інший не ростив. Ніхто ж вас, розумієте, червоними шапочками не зробив, як ми, котрі в принципі не забезпечили трансмісії отих знань, котрі вже вважалися ніби, ну, не зовсім актуальними, так? Ну, і тут десь є якісь мої рефлексії, відповідно, з тим, що я десь там недослухала, що я теж сприймала критично і впіввуха і від Шевельова, і від Леоніда Плюща, який мені, значить, теж там розкладиці всі малював і писав ще в 2010 році, що і як було, при тому, що він то російський фашизм досліджував, починаючи ще з 60-х років минулого століття, ось всю цю еволюцію наростання російського фашизму. Я йому казала, коли він в кінці 80-х, на початку 90-х займався всією цією пам'яттю, тими Прохановими, Дугіними, я казала, Льоня, наше вам це лайно. От на що ви тратите магічну енергію, от на що ви, значить, написавши там прекрасні книжки от про Шевченка, про Хвильового, скільки всякого безумно цікавого матеріалу взагалі от для осмислення, на що вам це лайно, на що вам ці, значить, всі ці російські фашисти і так далі, це типу там от як сміття, як бруд під нігтями, ага, хто в результаті мав рацію. От, тобто є тут цей момент, момент легковажності, момент недооцінки небезпеки, ну, багато всяких моментів, але якщо вже зайшло за магію місця, то я теж один момент пригадала до цього самого грудня 13-го року із того Харківського майдану, на якому я виступала. От за іронією є якийсь такий цікавий теж тут магічний момент трошки. Вони сьогодні кілька журналістів питали, чому книжка саме так називається. Очевидно, саме, значить, з цього і треба почати. Ну, тому що сприймається це як така ніби, значить, там, демонстративна і дещо претензійна назва, який такий танк вона влізає і взагалі яке вона має право. Так? От, значить, для тих, хто не знає, це автоцитата. Це рядок із мого вірша, який називається «Диптих». 2008 року. 2008 рік – це був той рік, коли я, в принципі, зрозуміла і побачила сценарій. І, власне, друга частина цього диптиха – це те, що я, чим я тоді, виступаючи на Харківському майдані в грудні 13-го року, от пробувала закінчити свій виступ. І от чомусь тоді погас мікрофон. Тобто, ніби весь цей, значить, спіч, на весь цей спіч все йшло нормально, і коли я прийшла до вірша, мікрофон здох. Ну, очевидно, значить, тепер, може, тоді був не час. Може, так само сталося, може, якось, значить, на все має прийти свій час і своя пора. От, і тому я, мабуть, почну з того, що прочитаю цей вірш, він тим більше є епіграфом до книжки, до цілої книжки. От, і буде зрозуміліше, от, про що книжка і про що, я сподіваюся, ми поговоримо сьогодні, до котрої в нас годинний час, до речі. До 9. До 9, так? Ну, ще треба залишити час на запитання, значить. От, отже,
Диптих 2008 року. Друга частина цього вірша. І там замість епіграфа 8.08.2008. Початок російсько-грузинської війни. Історія, суко, ти знову хапаєш мене за горло. Ти знову витрушуєш з мене душу. Ти знов заганяєш мої думки в чорний тунель нутряного крику. Но пасаран, вони не пройдуть. Засипаючи решту повиду сірим щебенем ранкових новин, інтернет курявою, як по бомбьошці, знов закрашуєш світ у всього дві барви зі спектра. Офірною кров'ю червоне і коричневе брудом під лот. І знов мене косять безсонні ночі, як площу, по котрій проходить армія. І знов я влізаю в танк, простукую панцир, підрихтовую коліщатка, підкручую слова петицій і апелів, щоб жодне не затнулось. Но пасаран! Вони не пройдуть! Історія, суко, будь ти проклята. Вони ж проходять. Вони ж завжди проходять. По трупах наших надій, по золі згорілих ілюзій. Не так, то інак. Не прямо, то боком, раком, маневром, обходом захоплюють території одну по одній, сунуть з розколин, щілин, з увімкненого і вимкненого, з отворів і розеток, обертаючи все на загладу, вкриту лузгою з жованих життів і схаркнутих вір. Так чому ж я мушу стояти на цім п'ятачкові вузенькім окрайчику? В повному бойовому виряді, з протигазом включно, і волати, як оголошенна. Вони не пройдуть. Невже лиш не те, щоб подати знак променем ліхтарика по безкрайній мапі, що у цій от точці, принаймні в цій, допоки її закрито 60 кг мого живого тіла. Вони справді не пройдуть. Ну ось, не мовчить, бачите? Затих. А, тобто другий мікрофон вимкнути просто, так? Mm-hmm. Бачите, весь секрет, вся таємниця. От, і, властиво, цей самий 2008 рік, коли, ну, всі пам'ятають, значить, спершу Бухарестський саміт в травні 2008-го, коли Україні і Грузії було відмовлено в ПДЧ, і, значить, якось тоді ще мало хто оцінив значення цього, цієї самої, от, змови того, що нас віддали ніби в зону впливу Росії. От і одразу ж після того, в серпні, вся сама російсько-грузинська війна, коли, в принципі, стало проникливо ясно, що так, ми наступні на черзі. От і, значить, готується ось це саме ніби переформатування. Тобто, як сказав тоді один розумний чоловік, і ця фраза мені так теж застрягла не без капкою у свідомості, Ялта кончилась. От Ялта кончилась, все, от кінець епохи, от з 2008 року, все, от ніби світ став уже на рейки, однозначно, які вели до війни. Тобто все решта, ну, воно не в 13-му році почалося, значить з 2008 року оцей поїзд мчав до прірви. Я тоді ще займалася, ще дописувала «Музей покинутих секретів». Відповідно, ця книжка має підзаголовок, я не знаю, хто її встиг прочитати, хто не встиг.
Значить, вона має під заголовок вибрані тексти 2012-2016 років. Значить, чому 2012-го, а не, скажімо, 2008-го? Тому що саме з 2012-го, в принципі, десь от основна частина мого творчого, робочого, життєвого, інтелектуального ресурсу, от вона, в принципі, і йшла на те, щоб стояти на цій п'яточковій вузеньким окрайчику і волати, як оголошенно вони не пройдуть. Себто з поезією така штука, знаєте, що на відміну від політиків, поети мають відвечати за базар. От з тої простої причини, що коли вони перестають відвечати за базар, то після того їм перестає світобудова диктувати вірші. От і, значить, я кажу ще раз, я багато вже разів говорила в різних аудиторіях, це не планова книжка. Я її зовсім не планувала писати, я її не збиралася писати. Це книжка про те, що таке письменник, що робити письменникові в умовах інформаційних воєн 21 століття. Це бачення письменницьке цих самих воєн 21 століття і спроба десь окреслити, от накреслити якусь загальну ніби матрицю, ну, індивідуального психологічного порятунку, тобто поділитися з читачем досвідом свого власного, скажімо так, психологічного самозахисту і, значить, речей, які для більшості не тільки молодшого покоління, і мого покоління так само, ну, лишалися довгий час невидимі, аж доти, доки не почали вже стріляти в реалі. Чому письменницька візія тут виявляється запотребованою? І чому письменник Волінс Нолінс опиняється от ніби на передньому краї ось цих самих от воєн за мізки, воєн по мізках? Ну, те, що я говорю у передмові, те, що винесено там на блерб в кінці. Так, в 21 столітті нинішній рівень, так би мовити, технологій дає змогу дуже сильно зекономити на зброї масового знищення. Людство дійсно вступило в епоху, епоха бомбардування міст закінчилася, почалася епоха бомбардування мізків. Коли рівень глобалізації і одночасний нинішній рівень розвитку технологій, не забуваємо, ні в Сталіна, ні в Гітлера не було телебачення, не кажучи вже про інтернет. Тобто можливості впливу, масового впливу на мізки в жодного з диктаторів попередніх епох не були такими, якими вони є сьогодні. В цьому принципова от інноваційність нинішньої ситуації для нових диктатур. І, значить, інсталювати, так би мовити, на користуючись технологіями масового впливу, інсталювати на дуже широкі людські континууми, на людські соціуми, інсталювати певні програми, при яких уже не треба буде бомбити місто, при яких жителі міста самі вийдуть і віддадуть ключі від міста завойовнику, не розуміючи, що вони творять, і, значить, не будучи здатними прийняти самостійно рішення в інтересах власної безпеки. Ось це і буде головна зброя в 21 столітті. От в цьому я абсолютно переконана, значить, і можу на цю тему довго, дуже довго розводитися, значить, дещо про це є в книжці. Ну і крім всього іншого, це дуже, як би вам сказати, це дуже літературні війни.
Це війни, які робляться за певним наперед писаним сценарієм. Тобто, хто такий товариш Сурков, от головний архітектор російської політичної системи? Це, в першу чергу, амбіційний графоман. Тобто це людина, яка, ну ви знаєте, що він, значить, там під псевдонімом Натан Дубовіцький, він навіть роман написав, значить, і взагалі мав там літературні амбіції, пописував, значить, колонки в один період там в продвинуті журнали, а взагалі за базовою освітою він режисер масових театралізованих дійствій. Тобто, значить, це все скрипти для реаліті-шоу. Реаліті-шоу, в якому, значить, масовкою є от живі люди, які вербуються без їхнього знання і без їхнього відома, вербуються в цю саму масовку, і в якому справжньою реальністю, дійсною щирою реальністю на кінцевому виході є тільки реальна жива кров реально убитих і потерпілих людей. Це такий снаф-фільм, так би мовити. Ось це саме, значить, інсценізоване постановочні вбивства на масову скалю. Ось це вони, оці самі війни. І я вчора згадувала Маріуполь, значить, хто був на вчорашній зустрічі, той пам'ятає. От це дуже симптоматичне, значить, оцей синдром. Ну, у вас тут теж в Харкові це чути оцей прифронтовий вітер, дуже є це відчуття от незатишності, є оце чути, що нема кордону і що воно звідти дує, от дме, це от є місто на протязі. І це дає, це позначається на станові, на свідомості, підсвідомості, навіть тоді, коли ви про це не думаєте, воно все одно, тут воно от поруч є, так? От, а в Маріуполі там це все ще драматичніше, тому що справді там був один артобстріл, і після цього, значить, регулярно йде оцей від 14-го року регулярно йдуть оці інформаційні вкиди, іде оцей пресінг, що все, от Маріуполь здадуть. Тобто до того, що от ми сідаємо, приїжджаємо в Маріуполь на виступ, а організатори кажуть, що вибачайте, значить, все, от на завтра там всі масові заходи, значить, скасовано. От і взагалі краще, чим швидше ви залишите місто, тим краще. От і ти приїжджаєш, значить, зустрітися з людьми, ти приїжджаєш, щоб потім там поїхати на передову. Ні, все, ви уїжджайте, значить, все, тишина, заглада, всі сидять по хатах, розумієте, от ніхто нікуди не висовується. Ну даруйте, як можна в таких умовах? Я кажу, перепрошую, я ж. Ми о вашій безпечності беспокоїмося. Я кажу, не треба заботитися о моїй безпечності. Ви тут живете. Я приїхала спеціально для того, щоб зустрітися з людьми і щоб в цих умовах, даруйте, ну ми маємо підтримувати нормальне життя, бо це теж є спротив. Тобто те, що вони, от мета цього всього інформаційного терору полягає на тому, щоб ми, кажучи словами народної пісні, самі себе звоювали, так? Щоб ми сиділи вдома і боялися. От і, ну так, ну воно стало народною піснею. От і значить, так от давайте якось опиратися. Ну холєра, люди, робіть щось, значить, робіть якісь збіганки, робіть якісь лекторії, якісь зустрічі, якісь заходи, якісь демонструйте самим собі, що ви ще живі. От ні, уїжджайте. І так спокійно, значить, саркастично і приречено каже на рецепції охоронець в готелі, видно, звичний до того, що уїжджаєте, да? Що даже чаю не поп'єте. І знаєте, оце от відчуття, ну тобто люди звикли жити в приреченому місті. Та, і вони тобі розказують, що да, город умирає, да, от люди виїжджають, да, от, ну, значить, який сенс там починати новий бізнес, коли воно кожного разу. Ніхто цього Маріуполя не здає, так, але як можна жити в місті, де тобі через день от оголошують надзвичайний стан, і через день тобі от розказують, що город здадуть, і як можна жити на цьому вулкані, і скільки можна витримати того. От це й називається інформаційним терором. Тобто місто, яке от, ну реально, от я побачила оце саме умираюче місто, місто умираюче від
організованої спеціальним чином інформації. З цієї точки зору можна проаналізувати події в Криму, з цієї точки зору можна проаналізувати події на Донеччині і на Луганщині, з цієї точки зору можна проаналізувати всі минулі 15, так точно, а чого доброго і 25 років української історії, тобто весь цей пострадянський період, от коли країна була поставлена на паузу, коли, значить, десь за тим всім, звичайно, була ота інтенція, і це багато на дуже багато питань відповідає от тепер ретроспективою. На дуже багато питань, значить, які в нас були за ці 25 років до всього, що відбувалося і не відбувалося в країні. Так, країна була поставлена на паузу і, очевидно, завжди була при стерні управління країною, завжди була перебувала група людей, яким їхні московські куратори, значить, десь там ще в 90-ті роки сказали, що ви там поки побудьте, ви там поки поворуйте. От, а ми вернемся і все відіграємо. Значить, як розрушили, так і восстановимо, як говорив Леоніду Бородіну, російському дисиденту, ацидєнту, його КГБшний куратор в 92-му році, коли той казав, ну от видите, розвалили, самі ж ваш союз розвалили. Нічого, Леонід Іванович, як розрушили, так і восстановимо. От і з цієї точки зору, значить, те, як працювали в останні 15 років, тобто не з 2013 року, перепрошую, ця інформаційна війна проти України починалася. От і як працювали в українському інформаційному полі, як відбувалася ця повзуча інформаційна окупація, ось ті самі невидимі чоловічки, які контролювали українські медіа, і яким чином відбувалася оця сама от інсталяція в мізки майбутньої розсипаної, роздробленої, розділеної України, яка, значить, де одна частина мала ненавидіти другу, і де, значить, ідея майбутнього там громадянського конфлікту, от прямо з 2004 року вже якось, значить, вбивалася в мізки. А на додачу у мене ще одна тут пара окулярів, у мене є подвійна оптика, бо я ще бачила, як це відбувається із західної точки зору. Тобто в мене тут, значить, той додатковий ракурс є, ну, ніби перевага порівняно із більшістю українського поспільства в тому, що я все-таки, ну, найбільш перекладний україномовний автор. Значить, людина перекладена в десь близько 20 країнах, і в частині цих країн я належу ніби до, ну, до цього мейнстрімних зарубіжних авторів. Тобто це означає, що я там регулярно буваю, я приїжджаю з презентаціями, я спілкуюся з пресою, я відповідаю на запитання, зустрічаюся з публікою і так далі, і так далі. Тобто я більше-менше маю певний, ну, інсайдерський погляд от на те, як там сприймають мою країну. І, значить, те, що я тут про це пишу в передмові, що вперше заяву про те, що Україна повинна розпастися, я почула в Німеччині весною 2007 року. Тобто це був, значить, це вже так було сказано, ніби як констатація факту. Мене просто спитали люди, значить, явно військового вигляду, дуже найменше схожі на читачів і на фанів Оксани, на німецьких фанів Оксани Забужко. От просто підійшли і діловито в мене спитали, а коли саме Україна розпадеться. Весною 2007 року. Тобто всією потугою засобів масової інформації, значить, через не тільки через Russia Today, а через пенетрацію, значить, російського, куди пішли всі російські гроші, так? На що пішли всі ці жирні уроки Росії, от, значить, на ось цю саму інформаційну зброю. От, значить, всіма цими ресурсами західному обивателю вбивалася в свідомість візія України як розколотої split country. Як країни, яка розколота на
про західну частину і про російську, про західна, відповідно, ну, помаранчева, значить, говорить українською мовою, значить, католицька там і так далі. От про російська, от вона, значить, ця блакитна, і вона говорить так. От і вона російськомовна, і вона православна, вона тяжить до Росії, значить, там культурно, історично, ментально і так далі. Тобто весь оцей от поділ дуже, дуже зручна схема, дуже зручна модель взагалі. От біполярне мислення, от воно чітко, можна скільки завгодно, скільки я часу потратила, знаєте, в усіх цих своїх, значить, десь від більше за 2000 роки, ну, перед війною, десь от років так 8-10, скільки я потратила часу в різних аудиторіях і при різних оказіях, щоб пояснювати, ні, це все не зовсім так, бо навіть і зовсім не так, от і так, звичайно, Україна неоднорідна, але це... Але от ви спрощуєте, значить, і це значить, ну і от воно все от не так, як і так далі, але ні, є схема, є, значить, цей захід-схід, от гарно, є конфлікт цивілізацій, от є Хантінгтон, який тут таки, значить, ага, добре, тут проходить цей самий цивілізаційний розкол, ну і все красиво, розумієте, от все красиво, все готово до того, що коли нарешті в Україні вибухне заваруха, всі скажуть, а, ну, Україна, та-та-та, ми знаємо, Split Country, значить, там громадянська війна, от, все. 10 років громадську думку Заходу готували до того, що Україна розвалиться в результаті громадянської війни. І тому, значить, не дивуємося, що нас не розуміють. Не дивуємося з тих труднощів, які можемо мати. Маємо трошки, значить, теж десь і вирозуміння, і Божого змилування до української дипломатії. Тобто там вони не завжди ідіоти, і не завжди мають злу волю, але є певні речі, які, де ти не можеш перекричати російську пропагандистську машину, котра, перепрошую, будувалася не один рік і котра фінансувалася мільярдами нафтодоларів. Відповідно, я хочу зараз, тут не те на цьому екрані, так, я хочу для, бо книжку можна купити і прочитати, а є кілька, ну, в книжці є багато лінків корисних, от для тих, кому, для тих, хто хоче піти далі за лінком і десь вибудувати собі якусь от більше-менше цілісну матрицю тих часів, у яких нам судилося жити і їх дожити, виживати, і ростити дітей, і будувати країну, і коротше кажучи, воювати от кожному на цім п'яточковій вузенькому крайчику, кожному на своєму. Я просто хотіла скористатися і тому, власне, просила, значить, цієї самої технічної допомоги, просто щоб показати для кращого, значить, розуміння деякі речі, які, яких свого часу українській публіці не було показано. Це, власне, отой 2012 рік, який от, ну, для мене принаймні став переломовим, бо чому я включаю тексти, можна було б із 2008-го там починати, так? От чому саме з 2012-го, тому що з 2012-го я десь от якось уже вперше, скрегочучи зубами, лаючись, от усвідомила себе, ну так, що я мушу відкласти новий роман, тому що не доживу, бить би живу, буквально. І я мушу от відповідати на якісь нагальні зараз обстріли, які провадяться, якісь там інформації, пропагандистські обстріли, які провадяться, бо я бачу, який сценарій готується, який зашморг сплетено на мою країну. Це була весна 2012 року. Це, якщо пам'ятаєте, значить, перед цим самим Євро-2012. І, власне, перед тим Євро-2012, квітень і травень в Європі були ознаменовані
дуже енергійною антиукраїнською кампанією, в ході якої широкі маси європейців довідалися, що в Україні фашисти, в Україні ксенофобія, в Україні по вулицях, значить, бродять орди цих самих шаблезубих ксенофобів-націоналістів, які вбивають усіх чорношкірих і євреїв, і кого там іще, хто їм трапиться під руку. Значить, в Україні катують, в Україні, значить, панують катівні, в Україні сім разів на день в усіх основних європейських ЗМІ. Значить, в усіх новинах, сім разів на день новини, сім разів у усіх ЗМІ фотографія Юлії Тимошенко з синцями на животі, значить, з синцями на руці. В Україні катують, значить, політичну опозицію. І просто вишенькою на торті, що називається, BBC «Панорама», фільм Кріса Роджерса «Стадіони ненависті». От підніміть, будь ласка, руки, хто про таке чув. Раз, два, три. От і є. Оце воно. Прошу дуже. Тобто українська громадськість і українське суспільство, в принципі, було абсолютно несвідоме до того, що про нас говорять там за тим самим західним, перепрошую на слові, поребриком. І відповідно, який образ України готується, навіть моя... Так. Ні, нормально є. Значить, навіть моя австрійська видавчиня мені телефонувала і з жахом питала, що у вас там діється. Це ж якийсь просто, значить, дикий захід. Тут ще несподівано, на початку травня, тобто за три тижні до початку євро, от якийсь загадковий теракт у Дніпропетровську. От коли взагалі в Україні були якісь теракти? Який такий теракт, звідки, чому раптом він з'являється? Ніхто не знає, хто вчинив теракт, чому вчинив теракт, які вимоги, звідки, взагалі, що за абсурд, але які картинки? Але які картинки сім разів на день в усіх європейських новинах? Значить, не можу не. Відповідно, давайте, що ми маємо? Ну, давайте Reuters. Ось вам теракт у Дніпропетровську. Звука немає, так? Bushwinds exploded at short intervals, wounding almost 30 people. The first blast occurred at 11:50 a.m. local time here at a tram stop. А ти не можна пробрати в це верхнє? Ага. Тепер звуку немає, так? Ну, не шкодить. Добре, аж так добре з технічним сервісом не є, щоб все це належним чином. Я думаю, що і так зрозуміло, так? І так зрозуміло. Все. Ось вона Україна. Ось такою вона постала весною 2012 року перед очі абсолютно невідома Заходу Україна. Ось такою вона постала перед очі європейського обивателя. От дайте... оце моє улюблене. Це просто перед... Це BBC, це перед... кілька днів перед відкриттям євро. Це обговорення тої страшної загрози, на яку наражають себе люди, які збираються до цієї жахливої України, оцього східноєвропейського Сомалі на євро. І найсерйозніші ось кадри з фільму Кріса Роджерса. Так. Ось він. А клас, а люблю я це вираження КГБ-ське, знаєте, коли людина знає, що вона робить. Ось вони, значить, зігуючи українські стадіони, ось вони, значить, фашисти. Так, ви смієтеся, а це фільм, який подивилися, BBC «Панорама», це найпопулярніша британська програма, і не тільки британська, міжнародна. Справедливості ради треба сказати, що там йшлося не тільки про Україну, там йшлося ще й про Польщу.
При тому, я тоді якраз була в Польщі, ми тоді зготували з Ізою Хруслінською. А, до речі, вперше були показані, вперше, от дайте звук, от якщо не вийде. Вперше, шкода, дуже шкода. Бо чути, тут чути, як ці люди говорять, вперше були показані загони оцих парамілітарно, я не знаю, можливо, це навіть ваш оплот. От вперше показані оці табори парамілітарні, оцих парамілітарних організацій в Україні, і, значить, і підготовка. Видавалося це відповідно за ось цей самий український фашизм і за майбутню українську диктатуру, що характерно, що там значить, цей пацанчик в чорній балаклаві, от де вперше з'явилася балаклава до того, як ми її побачили, ось цей самий пацанчик в балаклаві, і він говорить російською мовою, між іншим, із московським акцентом, шкода, що звуку немає. От, але ось вони, ось він, значить, ось цей самий образ України, і в кінці, після того, як фільм було показано на BBC «Панорама», з'явився, це значить, українці б'ють інородців, як ви розумієте. Більше того, це Харків, стадіон «Металіст». З чим я вас і вітаю, так? Просто, щоб ви розуміли, так, як виглядав Харків весною 2012 року, так. Ось, так, все, поліція нічого вам не поможе. Сол Кембл, розумієте, у якого беруть інтерв'ю після перегляду фільму, каже, що no way, no chance. Не їдьте в Україну, ви повернетеся в труні. Значить, українська публіка, так, ось він, значить, Сол Кембл, якому демонструє цей фільм, і ось він, от він говорить, так, все, no chance. No chance, you will be back in the coffin, все. Коли потім у Донецьку, де грала британська команда, британські болільники вирішили влаштувати, а британські болільники, які все-таки наважилися і приїхали в цю страшну Україну, вони потім чесно писали протестні листи свої посольства. І вони провели кампанію, якщо пам'ятаєте, значить там «Сол Кембл, you are wrong», так, з труною, о, оце пам'ятаєте, так? От і українці дивилися і не розуміли, до чого там труна, і чому Сол Кембл із Ронг взагалі, і що відбувається. Тобто вони в нас просили пробачення, а ми навіть не зрозуміли. Поляки натомість відреагували відразу ж. Тобто другого ж дня після виходу з цих самих оцих стадіонів ненависті, другого дня всі абсолютно польські ЗМІ обговорювали цей скандал. Всі польські ЗМІ аналізували, всі польські ЗМІ, значить, обурювалися і казали, ну що зробити. Що зробити і як зробити, так, а ось, значить, фахівець, який каже, що наступного разу, звичайно ж, треба буде уважніше вибирати місце проведення футбольного чемпіонату. Так. Вже оцінили гумор, так? Ось, так, уважніше треба буде вибирати місце проведення футбольного чемпіонату, і вибрали Росію, правда? Який дивний збіг обставин. От, і цей, і, значить, бідолашний цей самий хандогій посол України в Англії, який там з'явився, от, і який казав от з виряченими очима, що ні, ну це все неправда, це все не так, і так далі, от виглядав. Просто шкода, що звуку немає, бо тут воно, знаєте, от Інтересно і обшир зі звуком, навіть для тих, хто не розуміє англійської мови, там по інтонаціях і виразах обличчя видно, наскільки це класно зрежисовано, от, і наскільки безвихідно, ну, менше з тим. Тобто вийшло, як казав Вінні Пух, вийшло не те, що я гадав, але щось та вийшло. Тобто, принаймні, ми краще озвучили. Тобто він був непереконливий. Хто? Наш посол. Його уділи. От його реально тут уділи. Отак як його тут вставили, і як він з розгубленим виразом от щось говорить, от, а після того з'являється Сол Кембл і каже «No chance». От просто зі сторони видно, ні, це вже не треба, це вже не наше. Все, не треба, верніть цю заставочку. Верніться, ні, не це, оце. До того ми ще потім дійдемо. Добре, на цьому тоді... На цьому тоді, значить, цю спробу боротьби з технікою. От, припинимо, в кожному разі можете вірити мені на слово, що десь от так це й виглядало. І, ну, і мені тоді моя міжнародна агентка, яка, значить, мені там пересилає запити від західної спеціально німецької преси, от вона мені прислала кілька цих реквестів, так би мовити.
з Neue Zürcher Zeitung, з Süddeutsche Zeitung, з Die Welt, які мене просили, щоб я, ну, не посол Хандогі, які мене просили, щоб я написала, ну, от просто, чи я не погоджуся написати щось про Україну, що не обов'язково, значить, там, з референціями до всієї цієї кампанії, а чи я не погоджуся от написати просто як письменниця відома там в Німеччині, значить, написати для німецького бюргера от щось таке, з чого він міг би зрозуміти, чи йому страшно, чи не страшно їхати в Україну. От, і, в принципі, значить, ну, тобто, в мене були свої графіки, в мене були свої плани, але це був той момент, коли я чітко розуміла, що я вступаю в інформаційну війну. Я вступаю в інформаційну війну з цією російською пропагандистською машиною. Ну, насправді, я ще раніше з нею вступила в війну, але це вже була у відкриту війна, от де ти... Ну, просто ти не можеш промовчати. Ти не можеш промовчати, бо, значить, тут сьогодні в тебе сьогодні є ще цей мікрофон, щоб сказати. Чи буде він завтра, невідомо. Значить, треба користатися зараз кожною нагодою. І я тоді справді кілька тижнів потратила на цьому самому, я кажу. Я так звідтоді і стала вживати це слово «інформаційний фронт». Що от, значить, там, во спасіння родини, от я на інформаційному фронті. І ці тексти, три чи чотири з цих текстів тут також включені. В принципі, тут десь взагалі в цій книжці з половина, я би сказала, тих текстів, які українському читачеві невідомі, бо вони взяті з західної преси. Це мої виступи в західній пресі, дещо написано спеціально для цієї книжки, останнє велике есе. В принципі, її можна читати окремими текстами, звичайно. Це така, як patchwork, ніби ця, от така, це індіанська ковдра. От, але взагалі-то вона має свою архітектоніку, вона має свою конструкцію, і ці тексти зібрані, не дарма, я кажу, вибрані тексти, вони підібрані і складені не випадково. От, і тут є своя структура, тут є своя логіка, не в хронологічному порядку. От, але певна, сказати, концептуальна цілість, я вже чула різні відгуки. Перший наклад вже розійшовся, ще тут, бачите, я ще тільки, значить, розкручуюсь на презентації по Україні. От, а перший наклад розійшовся, і відгуки, що мене дуже гріє, між іншим, тому що, знаєте, от ця непланова дитина, от та книжка, яку ти пишеш, жертвуючи, ну, прекрасно розуміючи, що ти, ну, це ніби не твоє, так? Ти не мусиш цього робити, ти не любиш цього. Ти не хочеш цього робити, ти не любиш цього робити, але хіба хочеш, мусиш, так? От хіба хочуть хлопці йти на фронт, так? От, але ти мусиш. Ну, просто вибору немає, тому що інакше, якщо ти... Бо ти це можеш зробити. Можеш. Якщо ти можеш, значить, відповідно, і мусиш. Бо якщо ти мовчатимеш, і ти цього не зробиш, і ти підеш там в свою вежу з слонової кості, значить, писати роман, який до біса роман взагалі, якщо твою країну розвалять, який смисл взагалі тоді в усіх цих романах, і навіть якщо ти виживеш, який, що теж не факт, який смисл тоді взагалі в усіх цих романах, і для кого, і для чого ти їх писатимеш, так? От, але, значить, просто з відчуття, що якщо ти мовчиш, то ти ніби ти колаборуєш. Ти колаборуєш, ти співпрацюєш мовчанням. Ти стаєш співучасником. От та ситуація, коли мовчання є співучастю. Коли от їм від тебе якраз твоє мовчання в даному разі потрібно. Їх влаштовує твоє мовчання, те, що ти промовчиш. От, і відповідно, чому я й кажу, що
що це вимушена книжка. І, значить, коли я отримую відгуки, коли я бачу, дякую, так. От коли я бачу, що її читають, і бачу, як її читають, і, значить, чую там відгуки, що це ніби нон-фікшн роман. От як ніби нон-фікшн роман, де авторка є одночасно, ну ніби як лірична героїня у віршах, так? От є цей, так. Це моя війна. Це от моя персональна війна, так? Але ця моя персональна війна, ну, вона на моє переконання, чому я цю книжку видала, вона має смисл і для всіх інших, тому що це є досвід психологічного і душевного виживання в умовах ось цього хронічного хакання тобі мозку. Ну, сказати б, інтелектуальної резистантності, я сподіваюся, значить, у цій вибудуваній, виставленій, значить, у цій структурі книжковій. Тобто, я кажу ще раз, тут дуже різні тексти, різного жанру, тут є спогади, тут є мемуари, тут є есеї, є публіцистичні статті, є інтерв'ю. Теж для різних видань, наших і не наших, є колонки авторські, є велике, дуже важливе для мене, от спеціально написане для цієї книжки, концептуальне есе з Паризького щоденника. Хто не хоче, кому лінь буде читати цю книжку так від початку до кінця, то я радила би починати саме з нього. От воно десь задає, значить, цей самий от смисловий, є таким смисловим ключем ніби до цілої книжки. І для мене воно якраз важливо десь як якийсь такий, якщо хочете, мій інтелектуальний і філософський маніфест. Зрештою, я філософ за базовою освітою, і певні речі я проговорюю з позиції свого, значить, цього самого от філософського досвіду теж. І для того, щоб не бути голослівною, перш ніж ми перейдемо до запитань, бо я вже надто довго говорю, я вже до холяри говорю, я вже півтори години говорю. Так, справа закруглятися. Так, прошу, годину. Годину. Перш ніж ми перейдемо до запитань із залу, я порядком ілюстрації прочитаю одне есе, це справді есе. Дайте тоді оту кухню, я поясню, до чого воно. Я вчора згадувала про Венеціанське бієнале, де експонувалися робота харків'янина Миколи Рідного тими кадрами Харкова і всім цим звукорядом весни 2014 року. Тепер час пояснити, що я робила на Венеціанському бієнале. Мене попросили, там була така виставка, яка міжнародна виставка, тобто те, що називається collateral, значить польсько-німецько-британсько-українська. Яку організовувало Вроцлав, столиця культури, культурна столиця Європи. Ну, знаєте ці програми, так, коли різні міста обираються культурною столицею Європи. От, і виставка називалася Dispossession. Гарне є таке українське слово, давно забуте і невживане, але абсолютно точний відповідник. Вивласнення. Куди може входити і колективізація, і пограбування, і депортація, і відчуження, самовідчуження. Dispossession. Вивласнення. І для цієї виставки мене попросили, власне, написати есе. І це есе експонувалося окремим залом. Себто, як це відбувається? Значить, отут на столі є, значить, в цифрових версіях можна прочитати, відвідувачі могли прочитати
відповідно українською, німецькою, англійською, італійською мовами. А в цей час в аудіоверсії англійський переклад, англійську версію читала, наговорений був запис, акторка, яка читала англійською. Весь цей час воно розлягалося. Це образ покинутої кухні, кухні покинутого дому. І ця, значить, кухня покинутого дому була демонтована в кінці, знаєте, що бієнале закінчується в листопаді, тобто в листопаді, з листопаду 2015 року я, значить, уже могла його опублікувати українською мовою, тобто в цій книжці воно нарешті, значить, опубліковано мовою оригіналу. От називається воно «Ми депортовані. Кода». Це більше не ваш дім, кажуть вам люди з автоматами. Збирайтеся, транспорт жде. У цієї фрази можуть бути, і безліч разів бували, варіанти. Наприклад, світло. Без світло, так. Лампочку якусь хорошу. Це мені треба виходити на центр, щоб щось прочитати. Цієї фрази можуть бути і безліч разів бували варіанти. Наприклад, 2 години на збір. Чи півгодини, чи 24 години. Різниця в цьому випадку екзистенційна. Або з речей дозволяється брати з собою не більше 2 кілограмів на особу. Чи 5, чи скільки подужуєте винести. Кожна вточнююча подробиця тут на вагу живого тіла. Кожна пахне грудним молоком, теплим хлібом, дитячим волосечком, старими фотографіями, подружніми перинами, ліками, сушеними травами у ворочку, закарпаними воском богами на покуті. Всім вашим нероз'ємним, кровно сплавленим воєдину в кількох поколінням життям нараз, із якого тепер мусите, точно прицілившись, вихопити кілька опорних елементів так, щоб воно не розпалось, а воно вже розпалось, і на швидку скласти собі з того переносний наплечниковий дім, равликову хатку, що й далі тримало б вас при купі. І тому це насправді дуже серйозне питання. Можливо, навіть питання-питань, що на нього відповідь куди більше скаже про вас, аніж сотні заповнених анкет і тестів на кшталт 5 книжок, які я візьму з собою на безлюдний острів. Скільки часу вам треба, щоб спакуватись, коли на порозі вашого дому стануть люди з автоматами і скажуть вам: «Виносьтеся, транспорт жде». Це ж буде подорож. Із подорожей повертаються. Не еміграція. Еміграцію вибирають. В обох випадках ви принаймні є суб'єктом дії. А тут ключове слово – транспорт. А ви – вантаж. Статистична одиниця в масових перевозках, як голова худоби або кубометр дров. Невидимою чужою волею вас видирають, мов дерево з корінням, із вашого єдиного на світі дому. З питомого, мов продовження вашого тіла, ландшафту родової пам'яті. І переносять кудись по мапі на безвість, щоб кинути в незнайомому місці. Тепер, кажуть вам, ваш дім тут. Приживетесь наново. Не приживетеся? Сохнете? Що ж, ваша вина. Якщо повторювати цей експеримент у кількох поколіннях, людино-дерево навчиться ніколи і ніде не запускати коріння глибоко. Не зріднятися
по-справжньому з жодним місцем. Як ті жертви брутально потоптаної першої любові, котрі потім увесь вік бояться покохати вдруге. Підшкірна, стовбурова спинномозкова пам'ять про раз пережиту травму розриву блокуватиме всі подальші спроби закорінення застережним червоним спалахом. Свій дім і круг нього захисними концентричними колами село, місто, батьківщина. Це те, що боляче втрачати, ні, тільки не це, більше ніколи, краще мати натомість легкий, приносний. Так що будь-якої хвилини, коли знову розчахнуться двері і зайдуть чужі автоматники, можна було б підхопитися, згребти найнеобхідніше, немовляв слінгу, лептоп у боковій кишені рюкзака, кредитні картки в нагрудній, все, що треба, потім купимо на новому місці, швидше, швидше, транспорт жде. І покотитись далі за вітром, крізь незігрітий простір, нічого в собі не рвучи з кров'ю, не шматуючи по-живому, привчивши себе любити вже не точку на мапі, а відрізок між точками, не статику, а динаміку, не місце, а переміщення, рух, дорогу, вокзал, аеропорт. І так і жити номаду на валізках. Якщо доведеться руками, десятиліттями, увесь цей час не бачачи довкілля, як турист не бачить стін готельної кімнати з відклеєними шпалерами і слідами блощиць. Їх можна впізнати на око. Нелюблені міста, окрадені з господарів землі, села чужих могил. Простір, де на всьому лежить виразна тінь анемії. Так ніби колись із нього викачали всю корову, натомість ввели несумісну за групою. Існовигання неприживлених мас кров'яних тілець серед невчитних їм мурів і незадбаних дворів, де гудуть у коменах чужі привиди, залишає стороннього споглядача химерне враження, наче всі ці люди думками насправді не тут, а десь інде, де, подай вірять вони, лежить на безтерміновому депозиті, як у гігантському холодильнику, чекаючи на розморозку їхнє справжнє життя, предківський золотий вік. Ця віра і є той самий запах, що зберігся на дні колись у поспіху, 2 години на збір, спакованої бабусиної валізки. Навіть якщо нічого більше не вдалося вивезти, запах лишається завжди. Без нього немає дому. Навіть переносного. Ми ловимо його ніздрями по всіх усюдах, на всіх географічних широтах. Діти, внуки і правнуки депортованих. Ми стеклися поверхнею суші на всю планету, як другий океан, розносячи по ній вірус нашого набутого домодефіциту. Щоб скрізь почуватись удома, ми запрасували, зарівняли велетенський простір до кондиції кількох універсально впізнаваних переносних елементів. Автострада, бензозаправка, Макдональдс, аеропорт. Ми вживаємо одноразовий посуд і міняємо оселі й локації, як моделі комп'ютерів або куртки серійного виробу. В принципі, ми не зле пристосувалися, гріх не лікати. Єдине, що нас мучить, це запах. Він може нахлинути зненацька в уривку старої мелодії, в випадковому поєднанні барв, у звуках забутої мови, у парі над стравою. Отак, ми віримо, що саме так пахло на кухнях нашого прапрапрадому. Рецепти ж відтворюються по пам'яті, і ті самі страви однаково смакують на всіх широтах, хіба ні? Правильна відповідь – ні, але краще її не знати. Фільми, книги, кав'ярні, реконструкції. Щоб не почуватись бездомними, ми створили цілу індустрію ностальгії.
а запах все одно приходить до нас у снах. І може зненацька вибухнути з несподівано страшною силою на всю довжину, здавалось, давно викорчуваного стовбура. І посеред фоє київської лікарні доросла жінка, втікачка з окупованого Донецька, заливаючись сльозами, закричить заскоченим медикам, щоб її не сміли звати переселенкою в документах. Бо вона не переселенка, ні, вона своїм автом приїхала. Ти плачеш разом із нею, хоч реєстраторки вже нишком ззираються на вас обох. Ти розумієш, два, а може три покоління тому, предків цієї жінки привезли в Донбас на шахти, як і більшість тамтешнього люду, якраз офіційними радянськими переселенцями в телячому вагоні для розкуркулених. Їм повезло. Ми їх вивозили значно далі по мапі, в Сибірі, в степи Казахстану, і шахти, які вони там будували, і міста, що поліпами наростали круг тих шахт, зараз руйнуються без жодного втручання російської армії. Простим самовідновленням простору до стану природної дикості після вчиненого над ним людиною насильства. І нема кому там доглянути могили тих моїх рідних, котрі не повернулися. А ця, депортована в третьому коліні, повернулась. Сама. Своїм автом. І байдуже, що до того її знову змусили, вже в зворотньому напрямку люди з автоматами, або тої самої марки, що й колись. Головне, вона більше не вантаж. У неї є своє авто. Ідеальна равликова хатка, яку вдалося нажити не так остаточно і неприрученій, неполюбленій. І від того так гірко, чорно і страшно беззахисній землі. Я знаю, що вона сама була за кермом. З відчиненого вікна на неї тягло чадом згарищ, димом походних кухонь на блокпостах, бензином і пробудженим весняним степом, запахом дому. Дякую дуже, так. До своїх обов'язків, так. Даємо можливість пані Оксані трошки вхопити повітря і води. Ідеальний автор, насправді, модератору нічого робити. Можна просто віддати мікрофон і відпочивати. Друзі, є ще такий варіант спілкування як записки. Ми вчора в Вірмілов-центрі випробували, працює. Отже, хто має змогу, але стоїть дуже далеко, аби не передавати мікрофон, можете писати записки, передавати їх сюди пані Оксані. Ті, хто сидять ближче, можете піднімати руку. Я передам мікрофон. Ви ставите. Запитання, представившись. Прошу дуже. Давайте ми поміняємо це саме. Давайте. Ну, пані Оксано, у мене до вас таке запитання. А які були ваші відчуття, коли ви багато так знаєте, знали про... вже розпочато війну, і от як ви поглядали на Україну, яка була така інфантильна, і я кажу про себе, наприклад, що те, що я сьогодні почула, я не була закрита, і я цікавилася цим, але я відчуваю прямо зараз, наскільки ми інфантильні були в тому періоді, коли це тільки розпочиналося. Це, до речі, але я хотіла б спитати вас, а що ви відчуваєте і що ви відчували, дивлячись на таку інфантильну більшість в країні? Ну, те, що тут казати, знаєте, цей... Ну, ви самі все зрозуміли, ну, еклезіаст, бачите, це ще сказав задовго до нас, так. Багато знання, багато печалі.
От, і якісь речі, як вам сказати, ну, не одна ж, перепрошую, я на цьому світі, по-перше. По-друге, тут є такий фактор, який дуже, між іншим, тримає. Це якраз оце відчуття культурної спадковості, культурного переємства. Коли ти по-новому починаєш, бачите, от зразу еклезіаст вімкнувся, так? От, є певна не тільки синхронна спільнота. Я недавно от в Дніпрі була і з презентацією цієї книжки, так там просто один чоловік, ставши аудиторії, спитав, ви так це ще делікатно формулюєте, а він просто встав і сказав, як ви зі всіма тим жили. От, і це. І є відчуття, як сказати, є відчуття розгальванізації, от дуже сильної, скажімо, класиків, і які починають раптом звучати, дуже зрозуміло. І те, що, значить, десь там в шкільній програмі звучить, завчили, були на пам'яті, забули. От і тут раптом ти розумієш, що це твоїм голосом звучить. Оце от та неоднаково мені, як Україну злі люди, присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ну чорт забирай, ну все ж про нас. Ну, як казав один мій знайомий, откуда он знав. Так, от раптом воно от включилося в 2014-му, так. А от весь цей багаж культурний, який в тобі, і який десь тобі, значить, з дому там ще закладений, теж як прошивка, от раптом виявляється, що він весь тримає. Він дуже тримає, він дуже будуючий цей багаж. Ось та ситуація, коли культура держить насправді. Культура держить, бо з'являється відчуття от якогось, ну, значно більшого. Та, я перепрошую, там цей, мене не всім видно, так? Культура дає відчуття, як вам сказати, звільнення з оцього фрейму сьогоднішнього кадру в телевізорі. Ви розумієте, про що я? От коли вмикається оця континуальність, коли ти перестаєш думати тільки в категоріях, ну, сьогодні на сьогодні, як правило, теж, це теж, до речі, фреймування і теж моделювання свідомості, щоб ми не пам'ятали, що там в тому телевізорі говорилося вчора, не ув'язували його з тим, що говориться сьогодні. Ось ця кліпове мислення, оця нарізка, значить, не зв'язаних от між собою в часі якихось речей, і тоді, в принципі, можна жити, що минулося, те й забулося, так? От, а коли ти волочиш за собою ось цю пам'ять, це ти, до речі, теж професійне письменницьке. Я в усіх, значить, аудиторіях, на всіх майстер-класах для молодих авторів кажу, що не забувайте, письменник насамперед повинен мати добру пам'ять. От, і це є ота теж равликова хатка, яку ти на собі волочиш. І от коли виявляється, що воно все вмикається, що ти мислиш, що ти відчуваєш не тільки в категоріях свого життя. Типу, ах, я ж от кричу, а мене не слышать. А Касандру слышали? А 1908 року написана Лесі Українки, драма Касандра, перепрошую, досі не, навіть у нас от не перепрочитана, не актуалізована, а власне кажучи, воно про те саме. Тому що в той час, коли значить, Австрія там весело співала і танцювала, Росія, значить, декаденствувала і всяке таке інше, от в цей час дівушка реально писала її всі драми ось цього передвоєнного десятиліття. Ну, сама то вона, значить, за рік до початку світової війни померла, так їй повезло, але, в принципі, от вся її оця от драматургія передвоєнного десятиліття – це все є передчуття світової війни, передчуття оцього кінця епохи. От і все, прокинься, троє смерті йде на тебе, очинену браму лавою суне Ахейське військо. А троє лежить п'яна, розумієте, гумат, значить, і святкує перемогу. Тобто це все було, тобто тут немає нічого спеціально нового в цьому досвіді, просто ти відчуваєш, як твій досвід, він підключається десь в якесь більше поле струму.
От і ну і тут та тут можна згадати там напис на персні царя Соломона, і це мене розумієте. От і ще якісь речі. Дуже багато насправді є. Є речей, тих перепрошую, значить, і це слово спаскудили. Скреп, як кажуть наші, значить, запоребрикові друзі. От які парадоксальним чином, от виявляється, тримають. Вони ніби були, але ти ними не користувався. Виявляється, що дуже багато речей тримає. І дуже багато речей доводиться. Інфантильність це ще нічого. От знаєте, що боліло і діставало, оце агресивне невігластво. Оце болюче. Оце болюче, тому що тут на цьому ще лежить велика печать радянської школи. От коли питати людей відучили, ставити питання і шукати на них відповіді. А значить, оцю зразу вперед і зразу, значить, з повною бойовою готовністю відразу розтовкти пику тому, хто здається, значить, класовим ворогом. Оцю прошивку закладали, так. І оці от речі, так, з цим це, в принципі, мабуть, найтяжче. А все інше є нормальне, нормальне життя в історії. І, можливо, біографія кожного письменника в історії, і принаймні на переломах історичних. Так що, я думаю, тут нічого спеціально нового, просто кожного разу воно по екзистенціалу дуже цікавий досвід. Так, мені треба коротше відповідати, очевидно. Усі слова вже були чиїмось, а ти їх маєш вимовити знову. Це так коментар на минуле. Як ото писати, тобто кожного покоління є якийсь пророк в своєму отечестві, є якась людина, в українській літературі, я так проаналізувавши профільна освіта, проаналізувавши ситуацію кожного покоління, хтось каже це. Далі від Москви, та не однаково мені, неможливо бурю покохати, і таке інше. І як вам бути ось цією людиною, що вимовляють ці слова, які були чиїмись, вимовляти знов і бути актуальною? Ви дійсно актуальна письменниця, ці слова. Кожного разу актуальні, як вам бути цією людиною, що ви їх вимовляєте? Я знаю, отак як мене бачите. Як казав, знаєте, давайте без пафосних слів і визначень. Тому що всі ми живемо людське життя коротке, занадто коротке на те, щоб тратити його. Це розумієш, між іншим, тільки часом. Тобто в молодості воно ще дуже грузить, особливо це вже гендерна специфіка, знаєте, у жінок нас вчать подобатися, і яка я, і як же ж мене сприймають інші, давайте тут дзеркало і всяке таке інше, наскільки я хорошо вигляджу, в очах довкілля. А коли воно ще множиться десь там на літераторський нарцисизм, то тоді взагалі ховайся в жито. Як от себе згадую там до цьому молодому віці, думаю, але насправді. Насправді, тут якось я дедалі частіше згадую, щоб багато не говорити на цю тему, дедалі частіше згадую дуже просту, скромну і елегантну формулу Юрія Володимировича Шевельова. Завтра, між іншим, о 3-й годині я... Так, що таке? Це воно так блимає. Почуваю. З'являється, зникає, так. Я о 3-й годині завтра про нього говоритиму. Де? Отже, приміщення Харківського регіонального інституту Національної академії державного управління при президентові України. Проспект Московський, 75, 15-1, вхід вільний. Дякую вам за фемінітив.
Я Сергій Курганов, вчитель. Я хочу перейти на російську мову, чи здається, бо це буде зручно мені зараз. Мені кажется ли вам, что в этом вот произведении, которое прочли, мне чрезвычайно понравилось, все-таки оно больше гораздо, чем тот политический момент, которым оно порождено. Смотрите, Ахматова говорила, что войны, что чума, конец им виден скоро. Вот. А это об обеге времени произведения. Посмотрите, ведь предметом является та женщина, такая шевченковская, а не пушкинская, не та, которая любовь к родному пепелищу этическим рабам удерживает, а которая живет корнями вверх. И вот эта героиня, которая там изображена, это потрясающая современная героиня мировой литературы и культуры, которая будет интересна, мне кажется, не только в Украине, но и где угодно, и в Африке, и в Азии, и в Париже. Поскольку именно это есть ответ женщины и культуры на эти все страшные вызовы. Жить корнями вверх, не быть укорененным, не тянуться обратно на 300 лет назад, не иметь дома, иметь домом только самого себя. Это страшно важно для культуры 21 века, гораздо более важно, чем те войны и те вражды и так далее, которым конец, в общем, скоро, даже если через 50 лет. Помиримся, помиримся, от бега времени не убежишь. З ким помірюється? Ага, залізом і кров'ю. Ні, ну це супер цікаво, дуже дякую. Себто будь-яке читання є зразу ж інтерпретація. От і не дарма, да, дякую за відгук, це називається. Значить, не дарма. Не дурним було сказано, і то, що у 18 столітті, що кожна книжка має стільки версій, скільки людей її прочитало. Тобто в кожного є відразу ж, в кожного своя візія, в кожного свій кут бачення. Я в жоден спосіб не збиралася, тобто спасибі теж все, що ви сказали, знаєте, це бальзам на авторську душу, тобто це відразу ж комплімент автору. Насправді все почалося, значить, я сказала, цитую, що тут таке Ахматову, я розказала, із какого сора. Значить, перше прохання від Венеційського від цієї самої от виставки Dispossession Венеційського бієнале, щоб я їм написала есе на тему Dispossession, значить, от вивласнення, дім, не дім, от позбавлення дому. От і одночасно ось ця сама історія, да, ця жінка справді, яка плакала, яка казала, чому вони мене переселенкою називають. Я же на своїй машині приїхала. Знаєте, з неї сміялися просто от реєстраторки, вони справді кихикали. Ну, типу, ну там вже такі реєстраторки ж такі. От ні, реально, отут якраз, знаєте, оце культурне непорозуміння. Тобто справді от їм не зрозуміло, ну і їм казали, да, ну що ти, та що ви там, там вам вже хочуть краще зробити. От ви, значить, коли от переселенка, оце вам, вашій дитині, тут цілий соціальний пакет, пільги і так далі, і так далі. От і реально у мене було це, ну тобто я зрозуміла, я потім їм пояснювала, я їм казала, що дівчатка, ви не в темі, ви не розумієте, ну делікатніше якось пробувала це роз'яснити. Факт той, що теж до питання про розуміння, нерозуміння, знаєте, от до питання комунікації. Так, просто це була ситуація нерозуміння оцього самого невимовного досвіду. Я бачила, я просто побачила за цією жінкою от весь цей ошпарюючий, пекучий досвід. І побачила, значить, цих київських реєстраторок, які дупля не дають. От який цей досвід? От в чому оця сама от драма депортації, так? От де вона оця? От я на своїй машині, я не переселенка. Все, от слово, вона реагує на це слово, воно для неї травма, воно для неї образа. От і відповідно, значить, чи з цього виснувати апологію номадизму на противагу закоріненості? Чи з цього виснувати навпаки плач за зруйнованою осілістю, за зруйнованою осілою цивілізацією і ось над цією
людиною 21 століття, у якої в умовах корнями вверх насправді знято кілька ступенів захищеності. Це серйозна штука. Тобто це мене реально, оця тема мене цікавить не тільки в цій книжці. Ця тема мене цікавить, от, що називається, по житті. Він повинен тепер сам захищати себе? Мене цікавить, так. Мене цікавить. Мене цікавить, ну, ні, ми цю дискусію можемо продовжувати до нескінченності. От, але бачите, ні, це справді, це важлива тема і важлива, ні, безумовно, є ціла купа прикладів, як оце вивласнення, виривання і викорінення, яку воно дає драматургію, яку воно дає енергетику, і зрештою з цією жінкою донецькою теж очевидно не все так просто. Я не мала з нею там можливості поговорити, але то вже кожен далі хай собі додумує цю героїню на свій власний розсуд. От, а я думаю, що ми тоді маємо час на ще кілька запитань. Так? З'явилась стаття Портнікова невелика, і вона прийшла непомічно. Буде це ще тягтися, ми ще будемо дізнаватися і будемо. Ну тобто, чим мені? Я не слідчий. Розумієте? Чим мені цікаві, тобто мені для себе, скажімо, якісь речі виставлені, вони мені були очевидні десь від сам початку. Насправді, весь цей сценарій відбувався, тобто в чому унікальність Майдану? От там якраз був конфлікт між цим самим рукотворним сценарієм, так як вони це планували, і між стихійним, неконтрольованим і непередбачуваним сценарієм, який зламав схему, котра насправді була значно страшнішою. Тобто, якби на Майдані тоді було не 2 мільйони людей, а 100 тисяч, от вони б нам влаштували Грозний в центрі міста, що, в принципі, десь очевидно і було планом і програмою за багатьма ознаками. Майдан взяв от саме масою, числом, оцією самою загальнонародною участю і загальнонародною перевагою. Це дуже страшно говорити, да. Дуже страшно говорити, ми перемогли, ми зламали ось цей самий сценарій. Я говорю зараз тільки про Майдан, не про війну. Ну, не про гарячу війну, яка пішла зразу за тим, але в дійсності, те, що це війна, було ясно, і мені особисто ясно. От із цього самого, з цієї ночі, з 30 листопада, з цього самого, от ніби ірраціонального, сюрреалістичного побиття. Все. Отут було вже зрозуміло, і те, що в місті є чужі війська, ось це теж було, Київ велике місто, але не настільки велике, щоб не просочувались чутки про те, що київський «Беркут», наприклад, напередодні вивели з міста, не було київського «Беркуту» в місті. Ну, зрозуміло чому, так? Тому що це от свої тут такі, вони тут живуть, вони тут працюють, це їхні, там, діти ходять до шкіл і так далі. Ну, не буде київський «Беркут», перепрошую, бити, і стріляти по своїх таких киянах. І можна про це говорити до нескінченності. От факт той, що війна дійсно почалася, 30 листопада 2013 року. От, і те, що як вони планували її виграти, яким бліцкрігом, цього ми насправді за великим рахунком оцінити ще за велике, те, як вони програли і як їхні розрахунки не справдилися, бо з урахуванням усього затраченого, з урахуванням усього підготовленого, з урахуванням усієї цієї грандіозної спецоперації, яка перед тим готувалася інформаційно 15 років,
якщо не більше. Ну, донеччани мені кажуть, що їх обробляли з середини 90-х насправді. От я в це повірю, бо я орієнтуюся по, значить, по тому, що я знаю, знаєте, пазл складаючи з різних там частин інформації. От я знаю, що з 97-го року на Донбас українським книговидавцям вже потрапити з українською книжкою не можна було, бо там уже саме по Донбасу був монополістом російський дистриб'ютор. Себто, значить, захват от Донбасу відбувся, принаймні, на книжковому ринку, російською книжкою відбувся от ще в середині 90-х. Гаррі Поттера неможливо було купити українською мовою. От, і, ні, ну тут багато, значить, якщо починати говорити, знаєте, відновлювати сценарій оцей саме інформаційної підготовки по цій лінії Керзона, як вони оцю Новоросію виставляли інформаційно, от, то тут це довго і нудно, так би мовити. Значить, дідько з ними. От, але штука в тому, що, що ми, пробачте, в чому парадокс і в чому надія? В чому надія не тільки для нас, в чому надія для людства? Ми то виграли тоді, в 2014-му, а ми виграли, а ми відбилися. А ми зламали сценарій, а ми зірвали маску. Ані одна, перепрошую, сука, Штайнмаєр уже не буде, не сміє говорити про українську кризу і про Ukrainian Rebels, Гіркін і Бородай, як вони в 14-му році говорили. Ukrainian Rebels, українські повстанці, знаєте, Гіркін і Бородай, офіцери, значить, російського ГРУ, які є українські повстанці, всі західні газети це пишуть. От, ми це зламали, ми це переломили, ми зірвали маску, все. Ми зірвали маску з цього самого, це не ми, вже не ми, не українська фашистська диктатура, а цілому світу ясно, хто йде фашистська диктатура. І відповідно, значить, ясно, що якісь ці міни закладені попередні 20 років ще будуть вибухати по цілому світу, значить, і вже вони, значить, результати усі цих самих виборів, значить, і всі ці пропутінські партії, які всі вилупляються і так далі, і так далі. Це все ще триватиме, бо за великий був розгін, знаєте, і певна інерція у цього розгону, вона ще коштуватиме і життів, і ресурсів, і людей, і сил, і так далі, і так далі. От, але в чому штука? Ми відбились, будучи не готовими. От ми говорили про інфантильність, про те, що ми не розуміли, про те, що ми не знали, і так далі, і так далі. Ми відбились не тому, що ми були такі розумні. У нас не було ані стратегії, у нас не було ані штабу, ані керівництва. Значить, весь цей самий політикум, перепрошую, який безперечно був посвячений. От він чекав, значить, коли цей, які каштани з цього вогню вони для себе зможуть потаскати, так? От, і так, і сиділи, і вичікували, і до самого, ну і цілу весну, перепрошую, сиділи, вичікували, не мені вам розказувати, так? От, на чому ми виїхали, от, на чому ми переломили ось цей самий бліцкрік? На чому ми переломили хід ось цієї самої їхньої війни? Їм же з Грузією гладко пішло, всі купили і прокопнули цю Грузію. На чому ми переломили і на чому ми зірвали маску з цієї самої нової диктатури, оцієї, як я кажу, синтезу Лубянки і Голлівуду? На чистому інстинкті, на чуйці, на елементарному от інстинкті, от щось не так, на елементарному відчутті десь, де фальш, де неправда, де... Те, що ніби не проговорено, не проартикульоване, але ось це відчуття, ну, я не знаю, інстинкт правди, якийсь стихійний інстинкт правди. І ось ці речі, в принципі, як на мене, є значно важливішими для 21-го століття, для уроків людству в 21-му столітті. Розумом можна помилятися, а от інстинктом, чуйкою,
ось цими речами, по яких нас, до речі, і бомбитимуть. Чому я цей? Чому я багато років говорю, що, що цей самий, значить, весь цей пластмасовий шансон російський, ці три акорда нон-стопом у вухах, от вони насправді, ну, вони небезпечніші за пропаганду, за будь-яку, розумієте? Бо вони відбивають чуттєвість, вони б'ють по чуттєвості, вони б'ють по здатності відрізняти фальшив справжній від підробного. І, ну, одним словом, можу продовжувати далі і далі, краще читайте книжку. Там це все написано значно розлогіше, аргументованіше і краще. Друзі, я звертаю вашу увагу, так, що у нас залишається мало часу, дуже мало часу. Ви захочете взяти автограф, зробити селфі, задати якесь питання. Сильно? Тобто, тому проходять останнє. Ігор Шудрик. Історик, кандидат філософських наук, професор. Я прочитав вже пані Оксану, танкістку, так, речі, так, і зокрема про Василя Лісового, так. Це мій однокурсник. Я був на історичному. Так, голови поставити. Я на історичному відділенні був, так, а він на філософському, так. А ми зустрічалися, вік приблизно одинаковий, і дійсно я згоден, що це чесна, порядна людина, постраждав, відсидів 10 років, так. І в 72-му році, коли я поступив в аспірантуру в КПІ, так, від нашої однокурсниці дізнався, що Василя посадили. Ми були дуже здивовані, він такий спокійний був, врівноважений, і раптом посадили. Потім вже дізналися, і через багато років ми зустрілися в Києві, в Інституті філософії, завідав сектором української філософії. Я його не впізнав би, але читав його статті, зокрема про націоналіст, про Донцова, так і посилаюсь на нього, і пояснюю харків'янам, що це націоналізм, це теорія і практика на захист законних прав своєї нації. Так? А в нас так і боять, якщо націоналісти, то страшне, так? Та ще й буржуазний додавали. Так? І написав, я коли був на 8-му конгресі україністів, так, і знали, що я однокурсник, просили написати про нього статтю і дати спогади і дати статтю. Я дав, не знаю, матеріали вийшли чи ні 8-го конгресу, чи ні. Так? І книга про Василя теж не знаю, чи вийшла, чи ні. Нас тут троє в Харкові живе однокурсників, і вони цікавляться, мене, зокрема, цікавляться. Тобто я зрозуміла. Запитую, так? Так? І ще тут я згадую його в своїх мемуарах, які подарував вчора. Так, ви можете підійти потім до пані Оксани, якщо у вас є речі. Так, так що чудова книга, і там є моменти такі, 14-й рік і 2014 рік, 100 років пройшло, так? Дійсно повторюється історія. Так? І в мемуарах там я пишу, що Дмитро Мережковський в 1905 році видав книгу «Грядущий хам» і в 1910-му «Вольна Росія». Пройшло 100 років і обрали хама, пахана. Дякуємо, так, дуже чудово. Час. Дякую. Він, мабуть, не працює, так чути. Оцю військовий цей настрій, то, що ви пане. Я прийшла на вашу, не стільки на презентацію вашої книжки, як на зустріч із письменницею, роботою найпершою, однією з найпершою, це було ваше дослідження про творчість Лесі Українки. І тому я знаю, що ви про неї знаєте все, але ніколи такого не буває. І тому ми, краєзнавці, даруємо вам книжку про перебування Лесі Українки у Харкові. Називається вона «Харківська весна Лесі Українки». І дякуємо вам за сьогоднішню. Дякуємо за речі.
передаю. Закінчили. Друзі, будь ласка, всі репліки, побажання, запитання. Є можливість поставити запитання, поговорити з пані Оксаною особисто, так підходячи за автографом. Ми дякуємо пані Оксані за те, що вона приїхала до Харкова в такому екстремальному режимі, провела вже дуже багато зустрічей, завтра продовжить працювати. Дякуємо вам за увагу і активність, і до зустрічі. Це ж робота. А робота – це... Я так от буду зараз. Все.